Родина Оранських на чіпування привели одразу двох домашніх улюбленців – таксу Тіма та чіхуахуа Санту. Господарі переконані, для собак ця процедура має бути обов'язковою. Собака должна быть чипирована, собака может потеряться. Собака такс очень активная собака, поэтому она достаточно часто они гоняются за котами, просто теряются. И это абсолютная норма, когда собака чипирована. В любом цивилизованном государстве сейчас чип – это, по сути, необходимость, потому как собака в случае утери может легко найтись. Чіпування собакам та котам роблять для їх ідентифікації, наприклад, у випадку, якщо улюбленець загубився. Процедура цілком безпечна для тварин, заявляють фахівці. За допомогою спеціального шприця під шкіру чотирилапому вводиться чіп розміром з зернятко. Размер буквально маленького зернышка, которое вводится внутрь под холку животного, просто как укол. То есть ощущение есть, конечно, но если это правильно все быстро сделать, то животное буквально как укус комарика, не особо ничего не почувствует. Переживати не треба, ніяких наслідків після цього для нього не буде абсолютно. Чіп, який вживлюють тварині, має 15-значний номер, який можна побачити за допомогою спеціального апарату. З допомогою цього номеру, який є індивідуальним, він не повторюється. І через сайт ми знаходимо власника, телефонуємо і кажемо йому, що ми знайшли вашого собаку, або це може бути кіт. Акція на чіпування означає, що процедуру на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» можна наразі пройти за зниженою ціною. В такий спосіб намагаються залучити якомога більше власників домашніх тварин. Найважливіше, що з допомогою чіпування та саме цієї акції ми хочемо привернути увагу людей, щоб вони були більш відповідальними та все-таки чіпували своїх тварин не лише під час акцій таких, а й завжди. Щоб чіпувати свого домашнього улюбленця, треба зареєструватись на сайті Animal ID Info та прийти до комунального підприємства «Центр захисту тварин» для встановлення чіпа. З 2010 року в країни Євросоюзу заборонений в'їзд тварин без наявності електронного мікрочіпа. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.